Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту «Український генеалогічний форум», скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади січня 1902 року. 1 січня, середа. Берлінський інститут сонця, повітря та спорту відкриває свій перший спортивний майданчик у передмісті Шарлоттенбург. Більше інформації про цей рух ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 1 січня, чемпіон з боротьби Георг Хакеншмідт перемагає у Парижі в матчі реванші Кубка світу проти бельгійського чемпіона Константа Лебуше. Того ж дня, 1 січня, вперше за майже 300 років у Мадридському музеї Прадо проходить виставка картин майже забутого іспано-грецького художника Ель Греко, також відомого як Домініко Стеотокополос. Того ж дня, 1 січня, російський цар Микола ІІ та президент Французької республіки Еміль Лубе надсилають один одному новорічні депеші. Це викликає великий міжнародний резонанс, оскільки між двома країнами передбачається подальша тісна співпраця. Того ж дня, 1 січня, під час прийому членів ліберальної партії в Будапешті прем'єр-міністр Угорщини Коло Мансель висловлюється про економічні відносини з Австрією та наголошує про залежність майбутньої економічної політики від інших подій в Європі, зокрема від митної політики Німецького Рейху. 2 січня, четвер. В царській Росії в Києві, в будівлі уряду, анархісти здійснили вибух. Ніхто з присутніх, серед яких був проживаючий в Києві великий князь Костянтин Костянтинович, не постраждали. Того ж дня, 2 січня, шкільна комісія німецького міста Мюнхен обговорює питання про те, чи можуть жінки після розлучення працювати далі в школі. Після тривалої дискусії члени комісії вирішили, що бездітні жінки можуть сподіватися на повторне працевлаштування. 3 січня, п'ятниця. У Римі донька італійського політика Франческо Кріспі, який помер 11 серпня 1901 року, вимагає оприлюднити документи про його спадок. Оскільки вдова Кріспі хоче перешкодити цьому, як вона каже, в інтересах держави, донька намагається домогтися свого позову через суд. У 1878 році Кріспі довелося тимчасово піти з публічної політики після звинувачення в двоєженстві. 4 січня, субота. Князь Болгарії Фердинанд приймає відставку прем'єр-міністра Петко Каравелова і доручає попередньому міністру закордонних справ Стояну Петру Вуданеву сформувати новий кабінет. Того ж дня, 4 січня, з Вашингтона повідомляється, що Аліса Рузвельт, донька президента США, прийняла запрошення німецького імператора освятити його нову яхту. Того ж дня, 4 січня, у Барселоні відбулася прем'єра опери Феліпе Педреля «Лос Піренеї». 5 січня, неділя. У результаті урядової кризи у Софії, викликаною невдалими обговореннями бюджету в парламенті, болгарський князь Фердинанд розпускає собрання. Того ж дня, 5 січня, п'єса «Смерть Д'Антона», написана Георгом Бюхнером у 1835 році, вперше буде показана в Берліні. Того ж дня, 5 січня, раніше заборонена цензурою, п'єса Джорджа Бернарда Шоу «Торгівля місіс Уоррен» виконується вперше на сцені Лондонського театру. 6 січня, понеділок. У Будапешті угорські студенти влаштовують акції протесту проти показу німецьких п'єс в угорських кафе та театрах міста. 7 січня, вівторок. Після того, як китайська вдова-імператриця Цюші та її двір повернулися з вигнання до імператорського палацу, під назвою «Заборонене місто в Пекіні», до неї повернувся контроль над Китаєм. 8 січня, середа. У своїй промові в німецькому Рейхстазі канцлер граф Бернхард фон Бюлов
даючи оцінку внутрішньої та зовнішньополітичної ситуації, характеризує фінансове становище імперії як незадовільне. 9 січня, четвер. У Берліні Артур Берсон відправляється у подорож на повітряній кулі. Подорож спрямована на схід. Після польоту у 1400 кілометрів він приземляється під Києвом у царській Росії. Того ж дня, 9 січня, у Парагваї зміщено президента Еміліо Асеваля. Його наступником стає Ектор Карвальо. 10 січня, п'ятниця. На порядку денному Палати представників Конгресу США у Вашингтоні є урядовий законопроект про будівництво Панамського каналу. Того ж дня, 10 січня, уряд Венесуели гарантує Німеччині відшкодування збитків, завданих великій венесуельській залізниці під час перевезення революціонерів.